А у Чернігові поліцейські затримали групу заїжджих квартирних злодіїв. 71-річна містянка повідомила, що під час нетривалої відсутності вдома хтось побував. Зникли гроші та ювелірні вироби. На місце події негайно прибули оперативники кримінальної поліції. Впродовж кількох хвилин поліцейські вийшли на слід підозрюваних у крадіжці. Двоє чоловіків якраз були в сусідньому під'їзді. Поліцейські вилучили у підозрюваних викрадені гроші, а також ювелірні вироби. При собі зловмисники мали спеціальні знаряддя для швидкого відмикання замків. Зловмисники 79-го та 81-го років народження – не місцеві. Один – мешканець Волинської області, а інший – громадянин Російської Федерації. Поліція помістила підозрюваних до ізолятора тимчасового тримання. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.